Даний проєкт, а точніше перший етап цього проєкту, ми розпочали ще в 2020-2021 році у Витвицькій громаді. Також була ініціативна група, ми пройшли ряд тренінгів. В рамках того проєкту ми закупили 11 комплектів баків для сортування сміття. Ці баки також аналогічно були розповсюджені по навчальних закладах Витвицької громади, там дитячих садочках, громадських організаціях, які вже активно, як кажуть, працюють, і молодь активно сортує сміття вже протягом останніх 2 років. В Долинській громаді даний проєкт розпочався в минулому році, тобто в 2021-му. На сьогоднішній день ми дані контейнери встановили вже в молодіжному центрі Хєшка, також в навчальних закладах села Гощіва, села Тяпче, Княжелука, Яворів. Ну і звичайно, якщо нам ще докуплять, тобто в рамках проєкту такі контейнери, ще плануємо в 2-3 навчальних закладах нашої громади такі контейнери розмістити. Баки працюють, тобто навіть зараз, знаходячись в молодіжному центрі Хєшка, ми бачимо, що баки наполовину наповнені, тобто папір, пластик, тобто молодь активно сортує сміття. Ну, як кажуть, це було вдале вкладення міжнародних інвестицій, тобто в нашу молодь, в наше майбутнє. Взагалі до ініціативи по розподілу сміття міста всі в Княжолуці ставляться дуже позитивно, і в школі в тому числі так само. Ми планували з цього семестру самостійно сортувати. Вже було дане розпорядження про те, щоб діти на уроках трудового навчання зробили ящики для того, щоб сортувати. Ну, але карантин, а тепер війна, перервали цей процес. І дуже похвально, що знайшлися люди, які зробили це. Якраз в той момент, коли ми планували такою справою займатися, вони нам допомогли. І сподіваюся, що коли ми нарешті у ближчий час відновимо навчання, то сортування сміття буде. І ті коробки чи ящики, які ми планували робити, буде вже їх менше зробити на другий, третій поверх, тому що на першому поверсі вже будуть такі стаціонарні ящики у нас стояти. А про те, що всі ставляться позитивно, можна говорити навіть те, що в селі є контейнери для пластику, і люди кидають пластикові пакети, пляшки в ці контейнери, але не в загальне сміття. Комунгост приїжджає тою загальною машиною і забирає своє сміття, а потім пластик приїжджають окремо. Бо комунгост забирає, навіть якщо є там півконтейнера із тими пляшками, то комунгост забирає своє, то залишається, поки контейнер не повний. Буває, що той вже порожній, а ті такі загального сміття ще наповнюються. Сортування сміття дуже корисне як для екології, так само і для економіки, тому що переробка сміття – це є лишні кошти і чисте довкілля. І якщо дітей з малого віку вчити сортувати сміття, то ставши дорослими, вони будуть продовжувати цю справу, і країна наша стане чистішою і кращою для життя. З свого особистого досвіду можу сказати, що це не просто сміття, а сміття, коли воно відсортовано, це ще і кошти. Наприклад, у мене вдома ми сортуємо також сміття, це пластик, папір, скло, метал. Ну і систематично там раз у 2-3 місяці ми це все здаємо, я кажу, в місті Долина, в пунктах прийому, і за це отримуються кошти. Тут все приймається, пластик, папір, ну, без проблем можна здати і заробити кошти. Сподіваємось, що ця праця, яка була пророблена ініціативною групою, не даремно, що ці баки дійсно будуть в навчальних закладах працювати, тобто дирекція школи це буде підтримувати і на навчальному рівні впроваджувати серед дітей і учнів. І разом ми зробимо нашу країну чистішою.